Наші твердження про високий майновий стан підозрюваного Гунька, вони базуються не на припущеннях, а на конкретних фактичних обставинах. 4 чи 5 місяців назад пан Гунько обирав купівлю відповідно дороговартісного автомобіля вартістю 230 тисяч євро. Це при тому, що у власності даної особи знаходились також два порівняно дорогих автомобілі. Крім того, органам досудового розслідування здобуто відомості, які свідчать про те, що пан Гунько міг отримати, так би мовити, незаконні доходи, а саме отримувати відповідні грошові кошти за організацію передачі у користування земельних ділянок іншим державним підприємствам. І в сукупності ці обставини свідчать про те, що майновий стан є його досить високим, і 30 мільйонів гривень на переконання сторони обвинувачення він може внести за себе.